І зараз повернімося до головної новини сьогоднішнього ранку – обміну полоненими. Щойно ми отримали відео з українсько-російського кордону на КПП «Гоптівка» на Харківщині. Українських прикордонників Ігоря Дзюбака та Богдана Марцоня обміняли на затриманих на Херсонщині двох співробітників ФСБ – Володимира Кузнєцова та Аскара Кулуба. Нагадаю, Дзюбак та Марцонь зникли торік, у жовтні, на Сумщині. Пізніше з'ясувалося, їх викрили спецслужби РФ та вивезли до Москви. Українці 4 місяці провели в російській в'язниці. Звільнених хлопців відправили гелікоптером до військового шпиталю.